Закриття театрального сезону – це підбиття підсумків і очікування творчих канікул для генерації нових яскравих ідей та мистецьких експериментів. 55-й театральний сезон у Харківському театрі для дітей та юнацтва – це три різнопланові прем'єри, відкриття малої експериментальної сцени імені Олександра Біляцького та презентація постановок Харківського тюзу «За кордоном». 9 місяців минуло від старту ювілейного 55-го сезону у Харківському театрі для дітей та юнацтва. Багато дітлахів і навіть самі тюзівці і досі згадують із приємністю його відкриття. Спектакль під відкритим небом, веселі ігри, чудовий настрій і незабутні емоції. Головною інтригою для дітлахів у той день було очікування приїзду незвичайного трамваю. Він став своєрідним символом старту театрального сезону і нагадуванням. Приїздіть до Харківського театру для дітей та юнацтва частіше. Вам завжди будуть раді і запропонують як дітям, так і дорослим чудове театральне меню із яскравих, веселих і повчальних спектаклів. Як новий театральний сезон зустрінеш, таким він і буде. Принаймні, такий висновок можна зробити на прикладі Харківського театру для дітей та юнацтва. Нетрадиційний, оригінальний старт сезону ніби дав стимул новим творчим експериментам, які з успіхом втілилися цьогоріч на сцені. Яскрава східна казка про Синдбада перетворилася у вдалу новорічну прем'єру. На спектакль «Синдбад, Маріхот і Медний город» охоче приходили не тільки школярі, але й доросла публіка, яка любить яскраві і веселі видовища. У Харківському тюзі взагалі намагаються ставити спектаклі, щоб догодити усій своїй аудиторії. Особливо найменшим шанувальникам – дошкільнятам, які тільки знайомляться з театром. Саме для малюків головний режисер Олександр Ковшун і актори з великою любов'ю і натхненням створювали музичну казку «Уфті-туфті». До речі, це перша в Україні постановка спектаклю за мотивами знаменитої англійської казкарки Беатрікс Поттер. І це попадання в ціль. Від спектаклю більшість глядачів у захваті. Вони залишають найприємніші і найтепліші відгуки. Сьогодні з двохлітньою дочкою посетили прем'єру цього замечательного спектакля. Дочка всю дорогу домой напевала пісеньку «Уфті-туфті» і розказувала, кому і чим вона допомагала. В общем, спектакль нам очень понравился. Спасибо вам за «Уфти-туфти». Сказка настолько яркая, теплая и добрая. Было почти физическое ощущение чего-то фантастически сладкого. Таким, каким бывает сладкое только в детстве. Давно со мной такого не случалось. Успіх «Уфті-туфті», любов до творчих експериментів і постійний пошук режисера-новатора Олександра Ковшина
дозволили харківському тюзу втілити в життя ще один амбітний проект – відкрити малу експериментальну сцену імені Олександра Беляцького. Це була мрія багатьох акторів Харківського театру для дітей та юнацтва, особливо для тих, хто працював із талановитим Беляцьким і пам'ятає його в роботі. Наконец-то я встретился с драматургией Кляди, которого я уважаю, я его знаю лично, но впервые я играю в его пьесе. Конечно, он большая умница. И тот, вот такой вот сложился тандем Александра Николаевича Ковшина. У него не первая постановка «Коляды». И я думаю, что этот источник еще он не исчерпаем. Мне очень интересно было работать над этой ролью. Я с удовольствием работал. Першою прем'єрою на малій сцені став спектакль «Усе життя попереду». Історія про повію єврейку мадам Розу, яка пережила Освєнцим і стала прийомною матір'ю для арабського хлопчика Момо. «Усе життя попереду» – тема дорослих, досвідчених людей, які здатні сприймати, аналізувати, розгадувати метафори на сцені. Це спектакль, який ставить перед глядачем багато запитань. Він відкрив харківському тюзу двері у європейський театральний світ. Можно жить без любви. Еще слишком маленький, чтобы задавать такие вопросы. Лисия Хамидовна, почему вы мне не отвечаете? Лисия Хамидовна, скажите, можно жить без любви? У меня там очень необычная для меня роль, которую за многолетний стаж работы в театре, я, в общем-то, такой первый раз я играла трансвестита. Это сложно сыграть женщине-мужчину, мужчине, наверное, легче, но мы определились с режиссером, с приходом нашего нового главного режиссера. Для нас это, он не новый человек, но именно в этой должности очень многое поменялось в театре и поменялось в лучшую сторону. И для нас, старшего поколения, и для молодежи. Вот теперь ждем новых событий. В ожидании отпуска, после отпуска, ожидание новых интересных и ролей, и спектаклей, и вообще событий в жизни нашего театра. Наша программа, она больше такая, ну, скажем так, сучасна, креативна, и хотелось бы детям больше таких сучасных выстав запропонувати. Но это наш такий розгін, ніби мы только розганяємось, набираємо оберти. І я вважаю, що, ну, враховуючи те, що відкриття малої сцени, да, те, що говорили мої колеги вже, випуск вистави «Вся життя впереді» і наші поїздки, я так вважаю, що це непоганий результат, досить непоганий. У квітні постановка дебютувала на польській сцені. Після польської прем'єри турецька. Не встигли актори розпакувати валізи, як їх уже з нетерпінням очікували у Туреччині. Там, у місті Трабзон, вони презентували один із найуспішніших спектаклів Харківського театру для дітей та юнацтва – «Веселі пригоди Незнайка». Мы поняли, что мы на каком свете живем, на каком свете Турция живет, и вообще, что мы не последний винтик во всей международной системе театра. Это очень хорошо. И турки очень хорошо смотрели «Незнайку». И самый у нас персонаж в «Незнайке», ну, то есть все-все-все-все знакомы, и самым лучшим персонажем, самым принимаемым турецкой публикой был Варчун, потому что, оказывается, он разговаривал практически как разговаривают жители этого маленького города. Они обычно ворчат. Это их такой национальный характер. И Варчун просто он выходил, он еще ничего не говорил уже после сцен, ему уже просто аплодисменты, овации устраивали. Високу планку, яку поставив собі харківський тюз у 55-му сезоні, творчий колектив обіцяє тримати і надалі. Попереду нові прем'єри, співпраця із іноземними колегами і кілька гучних ювілеїв. В вересні місяця починається робота над німецьким проєктом. Наші німецькі колеги, режисери, художник будуть ставити виставу «Депшмот» за одноіменним роман, по-моєму, Сергія Жадана. І це у нас має бути прем'єра. А от потім вистава на Новий рік
ми шукаємо матеріал, щоб це була серйозна, амбітна, велика прем'єра з запрошеними, ну, запрошеними ще виконавцями зі сторони. Не буду казати, хто що, хай залишається такою інтрижкою. Потім наш черговий режисер Андрій Лєбідь так само буде робити виставу для дітей, все для дітей в основному. Мала сцена у нас так само не пустує, зараз іде робота. Ми чекаємо від нового сезону. Много интересных встреч, много интересных событий, тем более этот сезон следующий, он для нас, вот этот был юбилейный сезон, а сами юбилеи у нас в следующем сезоне. Это октябрь-ноябрь, 4 юбилея, и поэтому мы готовимся к ним, готовиться будем к ним активнее, активнее, активнее. У каждого свой край родной. Который всегда вспоминает. Цветут там колючки весной. И ветер свободу гоняет. Усмішки глядачів, щедрі аплодисменти. Це і є натхнення для усіх, хто працює у Харківському театрі для дітей та юнацтва. Відправляючись на канікули, тюзівці обіцяють повернутися із грандіозними ідеями і обов'язково втілити їх на сцені. Глядачі ж із нетерпінням очікують нового сезону. Тому що тут хороші артисти і хороші, не ставлять хороші спектаклі. Щоб було завжди цікаво зрителям, як вони виступають. Хороших канікул!